Двоє працівників поліції складають протокол на тимчасову виконувачку обов'язків директорки 4-ї школи Тернополя Оксану Кулянду. Заклади освіти мали бути зачинені, оскільки Тернопіль місто перебуває в червоній зоні. Беруть пояснення щодо того, чому в школі відбувається освітній процес, яким чином він відбувається. Є розпорядження виконкому, дозвіл міської ради на те, що є звернення батьків, які дуже просять, це тільки початок навчального року. Батьки просять ще не переходити на дистанційне навчання. Коментувати складання протоколу поліцейська відмовилася. Коментарів ми не надаємо, у нас є прес-служба в головному управлінні, всі питання до них. Вони не дадуть вам повністю відповідь на ваші запитання. А зараз школа що має, припинити зовсім роботу? Вигнати дітей зі школи чи що? Коментарів не надаємо. Також поліцейські оглянули класи, в яких навчаються діти. Соціальна педагогиня школи Тетяна Лещишин каже, у закладі дотримуються усіх карантинних вимог і стежать за тим, щоб діти не скупчувалися. Тільки вийшли рекомендації Міністерства охорони здоров'я про те, що мають бути вказані в школі напрямки руху, ми відразу з вчителями поклеїли червону лінію розмітки. Коридор поділили навпіл і зробили в школі правосторонній рух для учнів по всіх поверхах нашої школи. А це 5-та школа Тернополя. Сюди також прийшли поліцейські. Старший лейтенант поліції Андрій Губ'як складає протокол на директорку школи Оксану Погорілу. Ви собі уявляєте, директор школи має бути жандармом на воротах і у свідомих батьків не приймати дітей у заклад і просто їх зі школи. Ви так не можете зробити. Ну, ми не відповідно, як воно правильно те, типу по логіці, правильно ви керуєтеся своїм документом. Я керуюся своїм документом. Так, компромісу немає. Так. Далі ми надаємо це в суд. Суд приймає рішення, чи мої події законні чи незаконні. Я думаю, що ми повинні всі якось разом включити мудрість і знайти компроміс у тому всьому, що було добре для всіх. Коментувати ситуацію поліцейський відмовився. Можете звернутися в міський відділ або головне управління, там є центр забезпечення громадської. Так само можете та звернутися, заяву. Далі вони вам нададуть змістовну відповідь, навіть на камеру, і скажуть, яка ситуація, у зв'язку з чим ми ходимо, що ми робимо. Директорка школи Оксана Погоріла каже, діти навчаються позмінно. Карантинних вимог тут дотримуються. Перша зміна проходить на 8:30, друга – близько 12:30. Усі класи поділені навпіл, і ми використовуємо змішану форму навчання. Маємо можливість зараз забезпечити так, щоб вони сиділи по одному. Начальник Нацполіції області Олександр Богомол каже, сьогодні склали 31 протокол на директорів шкіл і 13 на завідувачів дитячих садочків. Ці протоколи будуть направлені в суд, суд вже дасть юридичну оцінку, правильно, неправильно, але однозначно, враховуючи ту епідеміологічну ситуацію в області, сьогодні на нараді в ОДА нами було запропоновано, підтримано, як і Міністерством охорони здоров'я, і так і головним санітарним лікарем, про те, щоб скликати, знову ж таки, техногенні комісії по місту Тернополю і по Чорткову, де відкрились садочки, для того, щоб прийняти рішення про те, щоб ці все-таки заклади перейшли на дистанційну форму навчання. Бо є небезпека зараження дітей коронавірусом. І у випадку, якщо в нас будуть такі зараження масові, ми попередили всіх керівників цих закладів про те, що вони можуть нести кримінальну відповідальність за статтею 325 Кримінального кодексу України. Сьогодні адміністративні протоколи були складені за статтею 44 значком 3 Кодексу про адміністративні правопорушення. За словом Олександра Богомола, за цією статтею керівників шкіл і садків можуть оштрафувати від 34 до 170 тисяч гривень. А так, сьогоднішню ситуацію прокоментував міський голова Тернополя Сергій Надал. Ми живемо в правовій державі. Кожен має діяти і виконувати свою роботу відповідно до законодавства. Жодним законодавчим документом не заборонено роботу шкіл і дитячих садочків. Навіть та постанова Кабміну, яка регламентує червону зону, там немає заборони роботи шкіл і дитячих садочків. За словами начальника управління правового забезпечення міськради Олександра Печеля, міська рада оскаржуватиме постанову Кабміну про карантинне зонування та обмеження в Київському окружному суді. Цей позов
ґрунтується і на рішенні Конституційного суду, яким визначено, що обмеження конституційних прав громадян можливе лише в умовах надзвичайного або воєнного стану і лише на підставі закону. Також за коментарем ми звернулися до юристки Ольги Боднар. Осіб, на яких сьогодні були складені протоколи, є можливість відстоювати свою правову позицію і доводити свою правоту в суді. Однак, якщо подивитися на дане питання з іншої сторони і читати дослівно постанову Кабінету міністрів стосовно обмежень в червоній карантинній зоні, стосовно проведення навчання в школі, то там зазначено, що саме учням, здобувачам, та іншим здобувачам освіти заборонено відвідувати навчальні заклади, а не керівникам навчальних закладів проводити ці освітні процеси, зокрема проводити уроки. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.